20 гривень комісії за 4 квитанції комунальних платежів. Сума наче й невелика, але її можна перевести у десяток яєць та буханку хлібу. Артур Багнюк сплачував платіжки через касу Ощадбанку. За рекомендацією контролера, бо після вірусної атаки Петя А, це, як запевнив працівник Обленерго, найбезпечніший варіант переказу коштів. Але, як виявилось, найдорожчий. Плачую за сміття в місяць десь близько 11 гривень. А комісія 7 гривень. За електроенергію комісія 3 гривні, ще за сплату газу теж 3 гривні і за ЖЕК теж 7 гривень. В Ощадбанку пояснюють, платежі поділяються на договірні і бездоговірні. Якщо підприємство уклало договір з банком, сума комісії у касі – 3 гривні. Якщо ні – 7. Дешевше через термінал – 2 гривні, незалежно від послуги, за яку платите. Договірна система і у державному приваті. Щоправда, комісія у касі лише за газ і становить 3 гривні. 2 через термінал і гривня через інтернет-банкінг. Усі інші комунальні платежі без комісії. За воду, світло, ліфти та сміття люди в нас оплачують без комісії. У нас є приємний бонус для пенсіонерів, які можуть через будь-які канали оплати сплачувати без комісії будь-які види комунальних послуг. При сплаті на Укрпошті найдешевше обійдеться платіжка за електрику – гривня 50, бо підприємство уклало договір. За усі інші квитанції – комісія 4,50. Якщо ж сума у платіжці становить понад 500 гривень, комісія відсутня взагалі. Найчастіше це стосується лише газу та світла. Наразі для зниження комісії з підприємствами ведуться переговори. Зараз ведемо переговори з усіма комунальними підприємствами, а також з постачальниками послуг для населення. Тобто зараз знаходимося в стадії переговорів. Коли підписаний договір, підприємство забирає на себе частину фінансового навантаження з клієнта і оплачує його за клієнта. Та умови для підприємств різні. Наприклад, КП «Водоканал» відмовляється від контракту Ощадбанку та Укрпошти через невигідні умови договорів. Кажуть, по факту це додасть витрат і підприємству, і споживачам. Ряд банків останнім часом зверталися до підприємства з пропозицією перегляду умов укладених договорів. Звертаються до нас з тим, щоб ми збільшили розмір комісії, тобто за рахунок підприємства. Однак в структуру тарифу закладено розмір комісії не більше від 1% прийнятих платежів. Тож найдешевше сплачувати через інтернет-ресурси. Наразі переконані фахівці, це безпечно і платежі надходять вчасно. Якщо ж доводиться платити через банк, краще обирати термінали. Консультанти допоможуть розібратися, а черги і комісії у рази менші, ніж у касах.